Справу заступника прокурора Сергія Маслюка знову розглядали у суді. Його судять за нібито підроблений медичний документ про непрацездатність. Чому, на думку підзахисного, його намагаються засудити, розкажуть мої колеги. Представник сторони обвинувачення запевняє, що Сергій Маслюк не потребував лікування та домовився з головним лікарем та медпрацівниками про відкриття лікарняного. Начальник відділу прокуратури в Сумській області переконаний, що ці документи чоловік підробив, аби отримати більше державних коштів за лікарняний та невикористану відпустку терміном 12 календарних днів. До вказаного підробленого документу заяви Маслюк додав завідомо підроблений офіційний документ, листок непрацездатності від 18 серпня, в якому зазначені неправдиві відомості про його перебування на стаціонарному лікуванні в обласному комунальному закладі імені Красовицького. За лікарняний та невикористані дні відпустки Сергій Маслюк отримав більше 21 тисячі гривень. Довідку про непрацездатність начальник відділу прокуратури вважає підробленою, бо вона нібито містить недостовірні відомості про стан здоров'я заступника прокурора. Натомість сам Сергій Маслюк запевняє, що до медичного закладу звертався, бо того потребував стан здоров'я. Мені було точно поставлено діагноз, точно було лікарями призначено лікування, якого я дотримувався. Але, на жаль, да, також я хочу зазначити, що дійсно лікувався я не в закладі, а в іншому місті. Адвокат підзахисного запевняє, що якби заступник прокурора не надав довідку про непрацездатність, то міг би отримати ще більше грошей у вигляді премії, що становить 260% від загальної суми обов'язкових нарахувань. Якщо Маслюк, як стверджує прокурор, незаконно заволодів грошами в сумі 9 230 гривень 71 копійка у зв'язку з перебуванням лікарняному, то досить дивно виглядають шахрайські дії мого підзахисного, які діяв всупереч власним інтересам. Навпаки, якщо б він не додав підтверджуючих документів про його хворобу, то отримав би грошове забезпечення з урахуванням премії за серпень місяць в розмірі близько 30 тисяч гривень. Адвокати Сергія Маслюка та сам підзахисний переконані, що цією справою на заступника прокурора намагається натиснути його керівник. А про розвиток цих подій знали заздалегідь. Яким чином без проведення перевірки, принаймні, хоча б без з'ясування точних дат перебування Маслюка відпустити на лікарняному, Тхаленко мав можливість стверджувати про вчинення кримінальних правопорушень службовими особами Сумська обласна інфекційна клінічна лікарня та самим Маслюком. Сергій Маслюк запевняє, що причиною цієї судової справи стали конфлікти з прокурором Матвійчуком. На думку підзахисного, якби він не надав цей медичний документ, то його дії могли б розцінювати як проступок. Саме моя принципова позиція і стала причиною нашого тривалого конфлікту. Спочатку були складені протоколи про корупцію, які були мною доведені, що вони не є законні, і суд визначив їх необґрунтованість. В подальшому мені було сказано, що тоді будеш сидіти в тюрмі. Жоден зі свідків не підтвердив, що Сергій Маслюк прохав внести недостовірні відомості до медичних документів. Наступне судове засідання відбудеться на початку червня. Ангеліна Олійник, Юрій Грибенюк, новини СТС.